Днями авторська школа стилю та макіяжу Тетяни Бойко «Бойко Б'юті Скул» гучно відсвяткувала своє п'ятиріччя. Дорогі друзі, вибирайте завжди найкраще. «Бойко Б'юті Скул» – це найкраще, що є у нас в Києві, найкраще, що є в Україні. І, чесно говоря, я думаю, що це найкраще, що є в Україні. Вибирайте найкраще. Ми поздравляємо школу Тетяни Бойко і желаємо, щоб завжди був блеск в глазах. Я желаю школі Тетяни Бойко розвиватися, розширяти границі, ставити всі нові цілі, добиватися цих цілей і випускати талантливих і професіональних візажистів. Відомий візажист та художник по стилю міжнародного класу Тетяна Бойко свого часу ризикнула відкрити власну школу. Результат на лице. Сьогодні вона одна з найкращих в Україні. Уроки візажу Тетяни збирають в інтернеті величезну кількість переглядів. 15 років мені стаж роботи візажистом. Мені привело до того, що вже пора було відкривати школу. Першим етапом із всього була книжка, це перша така ступенька, після якої, правда, потрібно було відкрити школу, щоб показувати на практиці і доказувати іскусство макіяжу. Наші візажисти заполонили всю б'юті-індустрію України. Наші візажисти працюють во всіх странах світу – від Канади, Європи, Австралії і Америки. Привітати Бойко Б'юті Скул та її чарівну засновницю з ювілейною датою того вечора в один з найкращих клубів столиці завітали постійні клієнти, випускники школи, рідні та зіркові друзі. Танюша Бойко, я желаю тобі, як говориться, довге літо, завжди, щоб ти вдохновлялась, завжди черпала нові ідеї, була, як говориться, на волні моди, завжди була актуальна. І, пожалуйста, не прекращай розвиватися, у тебе шикарно виходить. Я з тобою, я люблю тебе, і твоя зберемся. Танечка, я тобі желаю процвітання, любви, огромного щастя, щоб твоя школа була номер один в Україні. З днем народження Бойко Б'юті Скул. Процвітайте, майте таких красивих клієнтів, яких ви робитимете ще красивішими. А Тетяна, в свою чергу, подбала про своїх гостей. Окрім цікавої розважальної програми, влаштувала для присутніх ще й розіграш різноманітних подарунків. Тож, зі свята без гарного настрою та приємних сюрпризів не пішов жоден гість. Аби все було чітко та злагоджено, за сценарієм святкового вечора слідкувала неперевершена ведуча Світлана Вольнова. Я желаю їй воплощення самих смілих мечтань. Вона дуже фартовна, вона дуже активна, трудолюбива. Цілеспрямована Тетяна, що неабияк натхненна своїми успіхами, залюбки поділилась з нами творчими планами та цілями, які поставила перед собою на найближче майбутнє. Ми виходимо на міжнародний рівень, зараз починаємо з стран ближнього зарубіжжя і, звісно, кінечний пункт – це від щирого серця вітаємо Бойко Б'юті Скул з п'ятирічним ювілеєм. Бажаємо святкувати дні народження ще не один десяток років. І щоб з часом в усіх куточках світу з'явились школи нашого талановитого українського візажиста Тетяни Бойко. Вчайтесь, приходіть в школу, смотрите майстер-класи, учитесь, вкладайте в себе, будьте красиві. З Бойко Б'юті.